У час, коли Україна веде боротьбу за незалежність із зовнішнім агресором, зсередини її точать внутрішні вороги. Про це заявляють громадянські активісти. Корупція, рейдерство та тиск з боку високопосадовців та деяких народних обранців не лише погано впливають на міжнародний імідж, але й гальмують розвиток економіки країни в цілому. Про власні економічні інтереси законотворців, а також ряд резонансних справ поговоримо з адвокатом, народним депутатом України першого скликання, радянським дисидентом, політв'язнем, учасником антитерористичної операції, громадським активістом Іваном Макаром. Вітаю. Доброго дня. Отже, наскільки на сьогодні відчувається тиск з боку високопосадовців, як на бізнес, так і на активістів, що намагаються протистояти корупції? Ну, щодо тиску на активістів, то, в принципі, бо якщо є тиск на бізнес, то, безумовно, і буде тиск на тих на активістів, що намагаються тому протистояти. А тиск на бізнес є колосальний. Ви знаєте, навіть не то, щоб падав зараз, а він збільшується. Такого рівня корупції, наприклад, в органах влади, як є зараз, такого у нас ще не було. В нас ще не було, щоб в Верховну Раду, наприклад, подавалися законопроекти безпосередньо спрямовані на віджимання якогось бізнесу, на те, от, на задоволення приватних потреб, якихось конкретних, навіть не завуальовано, все просто, якихось народних депутатів України. Ось. Це вже жахливо. Це вже жахливо. Я от, хотів би сказати про, наприклад, про справу оцього ж таки АТБ, ось, де народний депутат України безпосередньо замовляє і розробляється законопроект, як я так особисто, він прізвище. Рибалка. А, Рибалко. Ось, власне, взяти з одного співвласників АТБ, власне, він якраз абсолютно, не приховуючи цього, фактично використовує свою службове становище в корисних цілях. Замовляє цю справу і так далі. Ви розумієте, знаєте, я з радикалами, ну, з їхньої діяльності, ще вони ще й не були деякі радикалами, здивався, ну, мав справу давним-давно, ось, ще в старі часи, ще десь років 9 тому назад, один з них сьогодні ще впливових тих нардепів брав участь у справі, і з кінці виходять на нього всі в тому викрадення і вбивства наступного мешканки міста Василькова Лавриненко, Олени Лавриненко. Ось. А перед тим замаху на вбивство колишнього міського голови Олексія Кривші. Ось. Це є, там набрали по факту людей абсолютно не для того, щоб вони щось створили для нас, наприклад, в тій же радикальній партії, а виключно для того, щоб вирішувати свої власні питання, віджимати бізнес, ну, щоб тут укорінити, запровадити, так сказати, максимальний рівень корупції. Ну, це вже більш політичний аспект. А ви, як практикуючий адвокат, займалися саме цією справою щодо Олени Лавриненко, так? Так. Це загибель громадської активістки, так, та десь так. 9 років тому, що це відбулося. Це якраз було... Як розвивається зараз справа, чи щось вирішено? А, власне, ніяк не розвивається. Розумієте, скільки там томи справи? Всі докази, які були, ще можна було тоді зібрати, які були в неї, які записи диктофона, в комп'ютерні були якісь файли і так далі, які би могли вказати. Чи когось покарали за це? Власне, в телефонні розмови. Все це було знищено слідчим. Все це було знищено міліцією, слідчим, ну, і оперативними працівниками. Знищено в буквальному смислі слова. Ось. І ніхто за це не поніс покарання. Головний слідчий, який це все робив, сьогодні він є, сьогодні він пішов на підвищення, він вже сьогодні слідчий головного управління Міністерства внутрішніх справ України. Що можна говорити, чого чекати від такої влади і від такого слідчого управління? Ну, аналогічно перед цим був замах на вбивство, я вже говорив, Олексія Кривший, колишній заступник міського голови. Аналогічно, людина чудом вижила у даному випадку, а люди спокійно сьогодні, одні
Одні там, скажем, привласнили собі солідний куш у Василькові, інші стали нардепами і так далі. Ось і от і вся кухня. Ну і сьогодні ви знаєте про те, що Олексій Станшевський звернувся до низки посольств іноземних держав з приводу фактів політичної корупції якраз в Україні. І одним із фігурантів цієї справи є саме Сергій Рибалка, про якого ми згадували щойно в інтерв'ю, так? Одне з таких звернень, до речі, направлено в посольство Сполучених Штатів Америки в Україні. Як, на вашу думку, які, на вашу думку, це матиме правові та політичні наслідки для української держави, ну, взагалі, яка задекларувала боротьбу із корупцією? Ну, правових наслідків, безумовно, не буде мати ніяких, тому що іноземні держави, звичайно, вмішуватися в наші справи не будуть. Як це відобразиться на нашому іміджі? Але, ну, щодо іміджу, розумієте, нам вже ніщо, імідж української держави вже нічого не зіпсує, бо він вже настільки зіпсутий, що вже далі просто нікуди. Ну, коли президент у час найбільших боїв відкриває в офшорній компанії коли, ну, що в нас ще можна зіпсути в нас? Коли вносяться такі ось законопроекти у Верховну Раду про націоналізацію торгової мережі, і так далі. В нас вже нічого не зіпсує наш імідж. А ось подавалося для того, я так розумію, ось, подавалося для того, щоб в нас, щоб ця справа не загубилася десь у нас в Генпрокуратурі, в СБУ, як це все губиться, що десь дав там хабара, ну, чи ще щось, ти мені, я тобі, і так далі. На вашу думку, голова Верховної Ради, Комітету Верховної Ради України з питань фінансової політики і банківської діяльності має вплив і може це все зам'яти та, справу? Справа в тому, що його, скажімо, є ціла фракція, ось, яка там десь голосує як треба і так далі, на яку можна покластися, є відповідні рішення. Ну, ось, допустимо, треба призначити там якусь посадову особу, треба призначити, будь ласка, ось, скористалися ними і так далі. І тому їх ніхто не хоче рухати. Ви розумієте, сьогодні голосні справи це якогось помічника народного депутата десь затримали, який потім виявився, що його не помічник і так далі. Це для них важливі справи. Нормальна Південна Корея стала нормальною державою тоді, коли посадили двох президентів. У нас не буде нормальної держави, коли в нас не почнуть садити міністрів, прем'єрів, зрештою президентів і так далі. Не буде. У нас депутатська недоторканність. Як ви розумієте, що депутатська недоторканність – це не є всі. Коли було звернення за зняттям депутатської недоторканності, парламент давав такий дозвіл. Бо були, так сказати, відомості, що То не заважає. Депутатська недоторканність не заважає вести розслідування щодо народних депутатів, щодо міністрів, щодо посадовців. Але ж ніхто не робить цього. Ваша думка на завершення коротко про те, як відобразиться ця гучна справа між народним обранцем і бізнесменами щодо підприємства АТП на іміджі України і на економіку загалом? Ну, ви знаєте що, якщо ця справа буде мати позитивний розвиток, тобто якщо в даний народний депутат понесе відповідальність, я вважаю, що він би мав нести кримінальну відповідальність за свої діяння і так далі. Ну, але хоча б принаймні, ну, буде позбавлений своєї посади голови комітету і так далі, всі ті решти, значить, то буде мати позитивний розвиток. В нас держава продемонструє, що вона щось робить, резонансна справа є, є факт корупції, треба позбавляти депутатського звання, бо це парламент же ж в даному випадку ясно компрометує. Ось. Мали би нести ті відповідальність, ті нардепи, що внесли такий законопроєкт, мало би їх запитати, як ж це, ну, це ж явний акт корупції. Що ж, дякую вам за вичерпні відповіді. Ну, глядачам нагадаю, що про економічні інтереси народних обранців, а також участь активістів у боротьбі з корупцією, ми говорили з адвокатом, народним депутатом України першого скликання, радянським дисидентом, політв'язним, учасником антитерористичної операції, громадським активістом Іваном Макаром. На цьому все. До зустрічі.